Робочі групи, в складі яких є і волинські рятувальники, активно обстежують захисні споруди цивільного захисту в області. Комісії, до яких входять, зокрема, і представники органів влади та працівники житлово-комунальних підприємств, перевірили сховища, укриття та підвальні приміщення у будівлях всіх форм власності. Мета перевірки приведення укриттів до стану готовності. А разом із представниками управління освіти і науки Волинської облдержадміністрації рятувальники працюють над створенням безпечних умов перебування в укриттях для учнів, студентів і викладачів.